Вітаю. Прийшло замовлення із сайту шиншилка.ua. А саме прийшла вакцина від лептоспірозу для собак. Так, подивимося коробочку. У мене було велике замовлення на вакцини, тому мені прийшла ось така велика коробка. Вона була добре запакована в стрейч-клівку. Я вже відкрила, щоб зручно було вам показувати. Всередину було положено баночки з замороженим лабокеном в пінопластовому контейнері. Температуру тримає добре. Ось сама коробочка з вакцинами. Ми бачимо назву Nobivac. L4. Подивимося коробочку. Трошки заклеїла я такову дату виготовлення. Зараз відклеїмо. Так. Дата виготовлення придатна до. Вкладиш інструкція. І ось так виглядають самі баночки. Я вважаю, що не потрібно жалкувати грошей, а купляти краще. Тому замовляйте вакцини Nobivac. Вакцина 4L підходить до всіх видів вакцин фірми Nobivac. Цю вакцину також можна давати щенним сукам. Вона безпечна. Цуценятам можна колоти з 6 тижнів. Побічних ефектів не було виявлено. Взагалі фірма Nobivac гарно себе відрекомендувала. Тому не бійтесь, замовляйте.